Таврійського державного агротехнологічного університету. Наш університет неодноразово удостоєний найпрестижнішої нагороди – гран-при «Лідер вищої освіти України». Мене звуть Діана Бартиш. Я студентка 4-го курсу за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність факультету економіки та бізнесу. Хочу одразу сказати, що цілком реально вступити на державне місце і паралельно навчатися на денній і заочній формі за різними спеціальностями, тим самим розширити можливості реалізації себе при працевлаштуванні. Я навчаюсь на бюджеті та завжди отримую стипендію. Зараз отримую навіть підвищену стипендію, яка на зараз складає 1600 гривень. Знання, які я здобуваю в стінах свого університету, дозволяють на фаховому рівні вирішувати складні завдання. Наш університет дає змогу пройти стажування за кордоном. Виробнича закордонна практика включає в себе 22 програми у 14 країнах світу. Студенти мають можливість отримати паралельно з українським дипломом магістра і європейським. Це диплом політехнічного інституту Франції або Вищої школи міжнародних відносин Польщі. З першого курсу я в студентському самоврядуванні. Я займаю посаду заступник голови студентської ради факультету та паралельно я також виконую обов'язки заступника голови студентської ради усього університету. Студентське самоврядування проводить в університеті, в місті, в регіоні та за межами області різноманітні заходи. Наприклад, День донора, інтелектуально-розважальні ігри, квести різної тематики, спартакіади, посвята першокурсники, різноманітні конференції в університеті і за його межами, та ще безліч різноманітних заходів. Завдяки університету я розвила в собі різні здібності та навички. Це місце, де я можу себе реалізувати не лише в навчанні. Таврійський державний агротехнологічний університет. Це велика сім'я, яку я набула, вступивши до лав студентів. Дорогі школяри, давайте поважати один одного і поважати тих, хто виступає для вас на сцені. Добре? Дякую. Мене звуть Сергій Олексієв, я магістр спеціальності агрономія факультету агротехнології та екології. Чому я обрав, запитаєте ви, саме Таврійський державний агротехнологічний університет? Бо саме тут навчають не лише основам обраної спеціальності, а й допомагають відкрити твої приховані таланти та здібності. Викладацький склад допомагає з легкістю досягти бажаної мети. Свої здібності реалізуємо у студентському самоврядуванні. Я голова профорієнтаційного сектора студентської ради. Що таке студентське самоврядування? Це захист прав, сприяння гармонійному розвитку особистості студента, формування навичок спеціаліста та організатора і керівника. Також у мене, як у творчої людини, є можливість розвиватися творчо. У Центрі культури і дозвілля кожен знайде свою справу до душі. Хочеш танцювати? Запрошуємо бути тебе у колективах народного та естрадного танцю. Вмієш співати? Студія вокалу чекає на тебе. А якщо ти правно володієш мовою, тоді запрошуємо бути ведучим на численних святкових заходах. Це мій семістр, дату, осінній бал тощо. Можу особисто підтвердити їх високий рівень, адже участь в них приймаю і я. Також щороку на нашій базі відпочинку в Кирилівці приходить зліт відмінників. Скажу вам чесно, це кльовий відпочинок у колі найкращих студентів. Тому, обравши дату, я не шкодую про цей вибір. Усі досягнення є результатом моєї плідної праці разом з найкращими викладачами. Саме в цьому університеті хочеться творити та навчатись. Оберіть і ви своє надійне майбутнє. Дякую. Ну що ж, а зараз трохи відволікнімось від тексту. Я для вас заспіваю, тому що сьогодні буде дуже багато інформації для вас. Тому пропоную послухати і підспівувати мені. Дякую. Пісня всім знакома. Дякую.
не прав, потому что ты не поняла. Я так хочу тебя набрать, почитать, спросить, как твои дела. Но мы ведь знаем наперед, вдруг кто-то не возьмет. Я держу себя в руках, ведь вместе. И не только свет далекий маник, одиноко ванна. Я под окном, твои настраиваюсь. Державний вищий навчальний заклад Мелітопольський промислово-економічний коледж.